Вітаю всіх на календарі 23 лютого. Про криворізькі події цього дня і вихідних вже готові розповісти мої колеги. В студії Марина Куть. Починаємо з короткого огляду головних тем випуску. На землі на рідній. Бійців 40-го батальйону, що вийшли з-під Дебальцевого, у неділю зустрічали вдячні земляки. Шана визволителям. 22 лютого на честь 71-ї річниці звільнення Кривого Рогу від фашистських загарбників на проспекті Миру запалали факели пам'яті. Вибух на Східному. У неділю вдосвіта на 4-му поверсі висотки від розриву гранати загинув чоловік. Зміна масок. Криворізькі театрали, що йшли на філософську виставу столичних митців, натомість отримали задоволення від комедійної. У неділю криворіжці зустріли бійців 40-го батальйону, які повернулися з Дебальцевого. На рідній землі зустріч влаштували двічі. Урочисту на самому в'їзді до Кривого Рогу, хвилюючу щемну на мікрорайоні Всебратське, де рідня зі сльозами радості обіймала синів, братів, чоловіків, батьків. Біля в'їзду у Кривий Ріг з боку Дніпропетровська, де місто зазвичай зустрічає дорогих гостей, того по весняному теплого ранку було як ніколи людно. Зустріти бійців 40-го мотопіхотного батальйону, які до останнього боролися на Дебальцівському плацдармі, прийшло багато криворіжців. Тут і представники влади, і громадських організацій, і комітету солдатських матерів, і бойові побратими, які нині перебувають на лікуванні у Кривому Розі. Хочеться побачити всіх, тих, з ким я воював. Останнє время я лежав в госпіталях, не був там з ребятами, лічився. Тобто, хто зараз там їде, ну, от це от такі от чувства, от, ну, непередатушні. І радості, і чувство радості, що ребята приїжджають додому. Чекаємо не тільки наших, ті, які їдуть, ми чекаємо тих, які ще в плену. Надіємося на те, що вони теж швидко повернуться, приїдуть своїм родним і близьким, і ми їх теж будемо зустрічати, як героїв, тому що вони дійсно свій долг віддали країні. Надіємося, що ця війна скоро прекратиться. Мужики молодці, мужики герої. Кривбас – сила. Сьогодні буде в Кривбасі праздник. Сьогодні додому повернуться мужья, повернуться браття, повернуться отці. Ну, Кривбас зустрічає героїв. Хочеться, щоб вони услышали, як ми їх чекаємо, як ми раді їх бачити, як ми благодарні їм, що ми розуміємо, що кожен мирний день в нашому місті обогрен їх кров'ю. За кожен мирний день заплачено життями наших ребят. Ми хочемо виказати їм всю нашу признательність, любов і благодарність. Близько пів на одинадцяту колона з нашими бійцями прибула на майданчик біля поклонного хреста на в'їзді у Кривий Ріг. Всі раді, звісно, що раді. То, що шкода, що нема з нами хлопців наші, що загинули. Брати, багато хлопців загинуло. Дякуємо! Дякуємо! Протягом усього терміну перебування 40-го батальйону у зоні проведення антитерористичної операції місто ні на мить не полишало своїх земляків. Усією громадою криворіжці допомагали бійцям бойовою амуніцією, транспортом, одягом, медикаментами, харчами. Найтяжчим був минулий тиждень, коли 40-й батальйон разом з іншими частинами опинився в оперативному оточенні ворога. Тоді хвилювалися і матері, і дружини. На зв'язку з Міністерством оборони був мер Кривого Рогу, наполягаючи, аби найвищим військовим командуванням було якнайшвидше прийнято рішення про виведення батальйону з Дебальцевого. Звісно, благодаримо всі власті городські, і наших кураторів, всіх, хто нас намагався витягнути. І навіть скажу велике спасибо начальнику генерального штабу, з яким у мене була зустріча. Ми протягом години спілкувалися. І що я його не то що убедив, і він розумів, що треба батальйон виводити. І що все-таки було прийнято це мудре рішення, тому що не можна було там людей залишати. І те, що вони перенесли, пережили, це багато стоїть. І, звісно, всі герої, всі герої. І те, що пройшли такий ад, це просто ад був. Коли я узнав, що скільки вийшло, як вийшло, і що все-таки ночували, вважаю, в полі, в палатці, ми одразу, ну, 4 дні назад ми ж автобуси одразу прислали, думали, і хорошо вони вовремя, хоч ви погрілись в автобусах немножко. Власне, нас і тоді в казармі гріла, яка не отаплювала, зробила отоплення, ну і зараз. Сьогодні 71-я годовщина освобождення Кривого Рога, і от наші герої, ми сьогодні їх зустрічаємо. Це
для нас двойной праздник. Мы благодарны командиру батальона за то, что мог сплотить так ребят и всех, и то, что мы вовремя вывезли их. И Генштаб принял правильное решение вместе с командирами. Мы же обращались к министру, к Генштабу, вместе с армией, вместе с нашими общественными организациями. Когда мы вместе, мы все решаем. Вот смотрите, организовано. В 12 часов они выехали. Их трое суток автобусы там ждали. Так или нет? Да. Мы полностью заправленные автобусы, 2 тонны солярки я дал. И они ни секунды не ждали, сели в автобусы и приехали. Город никогда нам не отказывал. И подвозили нам и теплые вещи, и одежду, и генераторы, и топливо, бензопилы. То есть полностью, я думаю, налажена была вся эта работа, наши заявки. Да и вообще всем волонтерам хочется сказать спасибо, всем людям, которые поддерживали. Какие письма дети нам присылали, которые просто слезы бежали от этих... от этих чувств, которые они нам пытались передать, то есть и конфетки, и шоколадочки, и поздравления с Новым годом, с Рождеством, с Крещением, то есть легче было, чтобы была поддержка. Мы все делали для всех бойцов батальона, не отличали там, кто с Николаева, кто с Кировограда, батальон Криворожский, вот самое главное. Мы надеемся, что и остальных мы привезем в Кривий Рог. Після урочистої зустрічі колона з бійцями попрямувала на центральне кладовище. На Алеї Слави вони вклонилися пам'яті бойових побратимів, які загинули в АТО. А тим часом на житломасиві Всебратському у центрі дислокації Криворізького військового гарнізону вже зранку почали збиратися рідні, близькі та друзі воїнів 40-го батальйону. Дехто приїхав з інших міст України. Сина свого. Він Дебальцево був, з окруження вийшов. Це непередаваємо. Я... За него рад, я горжусь им, понимаете. Не сдерживаю даже вот этого всего. Я его люблю сильно, с Харькова прилетел, прям на крыльях сюда. Почуття словами, мабуть, дуже тяжко передати, тому що всі ці дні були великими, наповнені тривоги, болю, співчуття. А сьогодні ці почуття переміщуються ще із словами, із почуттями радості. Тому що на кінець я побачу свого сина, я побачу тих хлопців, які боронили нашу рідну землю. І на кінець вони будуть вдома. Ми зустрічаємо любимого друга, нашого кума. У нього було ранення, але, во всякому випадку, що головне – жив. Це найголовніше і радує, що ми його зустрічаємо живим. Зустрічаю синочка, який пройшов і Лаваськ, Старобешево, і не відмовився, поїхав далі на Дебальцево. Вже майже рік служить. Я пишаюся сином, його друзями, товаришами всіми. Надіюсь, що наша Україна буде вільна і соборна такими хлопцями, як у нас. Я думаю, що все буде добре. Слава Україні! І ось вона довгоочікувана і така бажана мить. Мить, під час якої приходить розуміння, як багато і водночас як мало потрібно людині для щастя. Синочко, ти живий. Куди ж ділася? Чого ж ти на связь не виходив? Зв'язу не було. Ти дурочка. Мам, ради, що... очень ради. Очень. Саня, мам. Ми не ожидали встречи такой. Ну, ми дома. Жалко, конечно, наших хлопців, которые там остались. Они сделали все, что могли. Месяц мы держались, как могли, в Дебальцево. Слава хлопцам погибшим. Багато ніхто не вийшов. Вони вместе рядом були со мною. Все. Біжали ми тому полю, стріляли. Ну, а тут, звісно, спокійно, хоча все одно страх залишається. От зараз саме твоє велике бажання? Попасть домой і покупатися. От це все, що я хочу. Більше нічого поки. Мирно жить, і все, більше нічого.
У ніч на понеділок до міста повернулися криворізькі бійці, звільнені з полону. За дорученням міського голови в Дніпропетровськ за земляками було відправлено 2 автобуси та мікроавтобус. Цим транспортом до рідного міста прибули 86 бійців. Рідні, які нарешті дочекалися цієї довгожданої події, зізнаються, радісні емоції переплетені з тривогою за тих, чия доля поки що невідома. Раді, що хлопці повернулися. Плохо, що не всі. Раді за живих, к сожалению, дуже плохо, не всі хлопці повернулися. Полной, честно, радости нет, потому что общениями уже ж как одна большая семья с девочками общаемся, а вот у них не вернулись. 22 лютого у Кривому Розі відзначили 71-ту річницю визволення міста від фашистських загарбників. У зв'язку з трагічними подіями на сході країни цьогоріч не було традиційного військового параду, але, на жаль, додалося у списку полеглих героїв, які загинули, виконуючи свій військовий обов'язок. Проте традиційним залишилося море квітів на знак пам'яті та пошани. Цей сталевий солдат назавжди завмер в запалі атаки за батьківщину, за побратимів та співвітчизників, за тих, хто не повернувся із фронтів тієї далекої страшної війни 40-х років минулого століття. Відтепер він охороняє вічний сон і наших дідів, які доблесно та самовіддано боролися з фашизмом, і сучасних героїв, які віддали своє життя за Україну на Сході. 22 лютого, 71 рік тому, герої-визволителі відвоювали мирне небо над нашим містом. Ми, діти, внуки, правнуки потомків тих, хто освободив наш город, тих, хто дав нам свободу, віру в будущее. А всі душі хочу пожелати всім жителям города щастя, мира, добра, ну, а нашим дорогим ветеранам віри, надежди. Все буде хорошо. І я вважаю, що в нашій країні, в нашій єдиній країні настане мир і процвітання. Сьогодні утром ми зустріли 40-й батальйон, який повернувся з-під Дебальцева. І от сьогодні ребята зможуть немного віддохнути сьогоднішнього дня. Тобто, святий день для Кривого Рога. Я хочу всіх криворожан поздравити з цим святым днем, поблагодарить наших ветеранов за то, что они 71 год назад освободили наш город, освободили нашу страну, за то, что они отстроили наш город и дают возможность нам сейчас вместе с ними и дальше плодотворно работать над созданием условий жизни в нашем городе. З праздником, дорогі! З Днем освобождения Кривого Рога! У чергову річницю цієї пам'ятної дати чимало криворіжців прийшли до монументу перемоги віддати шану воїнам-визволителям і минулого, і сучасності. Сегодня грустно вспоминать те дни, когда наш город стоял в разрухе. И те люди, которые его освобождали, это символ гордости, это символ наших криворожан, это наша гордость о том, что эти люди нам подарили светлое мирное небо. Конечно, очень жаль сегодня говорить о том, что всего освободителей города Кривой Рог осталось 13 человек. Но каждый из нас, криворожанин, вне зависимости от того, кто он есть, мы обязаны им перед ними склонить голову и поблагодарить их, и сделать все, чтобы они ни в чем не нуждались. С большей надеждой, с большей силой мы сегодня произносим так важное для всех нас сегодня слово «мир». Потому что мы понимаем, что от того, в какой мирной стране мы будем жить, и чем быстрее, тем лучше, будет зависеть будущее нашей Украины. И наша основная задача, чтобы этот мир наступил как можно быстрее, чтобы перестали гибнуть наши ребята,
чтобы перестали плакать матери, перестали без родителей оставаться наши дети. И наша основная задача – этот мир сохранить и приумножить для будущих поколений. И, конечно же, сегодня, замечательный и знаменательный день, хочется поздравить всех криворожан с 71-й годовщиной освобождения нашего родного города от немецко-фашистских захватчиков. Пожелать, чтобы над нашим небом всегда был мир, чтобы не рвались снаряды, и чтобы мы, наконец, смогли строить нашу мирную, свободную, единую и независимую Украину. Пройдут года, пройдут века, но славная история о наших дедах, наших прадедах, которые подарили нам свободу, которые подарили нам мирное небо, которые подарили нам солнце, останется в наших душах. И как бы ни хотели переписать историю, мы все равно будем верить в то, что великий подвиг великого народа останется в наших душах. На церемонії запалення факелів майоріли прапори військових дивізій та з'єднань, які визволяли Кривий Ріг. Під цими знаменами фронтовики йшли у бій, під ними помирали на полі бою. Завдяки невимовним зусиллям та жертвам героїв-визволителів цього дня полум'я здригалося під синім небом Кривого Рогу лише у факелах пам'яті. 10 факелах, кожен з яких символізує військові підрозділи, що звільняли наше місто. Той вогонь пам'яті усі присутні символічно перенесли у своїх думках та сподіваннях до Георгіївської дзвіниці, запалюючи свічки за кожного героя, якому вже не судилося відкрити очі. Сьогодні згадуємо тих, хто не повернувся з поле битви, і молились, щоб Господь прийняв їх у свої райські обителі. Але віримо, що сьогодні всі вони предстоять перед Богом у великій славі і величі. Тому що немає більшого подвигу, коли людина віддає своє життя, проливає свою кров за щастя рідних і близьких. Святом вас, і хай Господь благословляє усіх нас миром. Урочистості закінчуються, в'януть квіти, але герої і пам'ять про них залишається назавжди. Треба прекращати війну, розумієте, Росії з Україною. Ні в коєму випадку не можна вбивати молодое поколение. Вот. Почему? Потому что мы же братья славяне, понимаете? И не только братья славяне. Мы должны все время быть в мире. Этот праздник для нас дань уважения нашим предкам, которые все-таки отвоевали наш край и дали нам надежду на светлое будущее. Молодежь на данный момент настроена на мир, потому что
Война – это потери, это горе для всего нашего украинского народа. Для нас это праздник души. Понимаете, мы ежегодно выходим сюда к этому празднику, ложим цветы и ежегодно получаем заряд бодрости. Мы вспоминаем тех, которые дали нам жизнь. С поколения в поколение передается история подвигу наших дедов. Саме на цій пам'яті і виховали тих героїв, які нині стали на захист вітчизни, які сьогодні жертвують найдорожчим – своїм життям заради своєї країни. Бо герої не вмирають. Вони живуть у пам'яті своїх сучасників та нащадків. Вони передають мужність своїх сердець синам і донькам України. Урочистий захід з нагоди Дня визволення Кривого Рогу відбувся в міському театрі імені Шевченка, розповідає Валерій Кожухар. Для ветеранів Великої Вітчизняної війни День визволення Кривого Рогу – особливе свято. Вони наближали цей день і спогади про війну принесли через усе своє життя. 20 октября взяли вже п'ятихатки і вийшли Недайвода і Гейковка. Ми обходили танковими частями такий город, це то опасно взагалі в ловушки попадати. Бої були сильні і насичені технікою, самою передовою, як з нашої сторони, так і з німецької. Любити свою батьківщину, берегти мир і спокій, відстояний у боях, такий наказ дають ветерани своїм нащадкам. Це найбільший праздник, тому що це ж наш город освободили. Ну, я ж не була на окупованій території, я 3,5 роки служила в армії. Молодежі треба любити свою родину і вміти її захищати. Пам'ять про визволення міста жива у серцях кількох поколінь криворіжців. Я б хотів пожелати криворожанам міра, міра на планеті, міра на землі, міра в Кривому Розі. Я желаю крепкого здоров'я всім нашим ветеранам. Вони внесли неоцінимий вклад в розвиття, в культуру нашого міста. Подарили нам будущее нашому поколінню. Зі сцени театру на адресу героїв-визволителів лунали слова подяки за відвоювану свободу. Здоров'я, родненьке, щастя всім нашим ветеранам. Спасибо ветеранським організаціям, спасибо за те, що ви робите. Поверьте мне, что мы делаем и сделаем все, чтобы подвиг наш, воина-освободителя, никогда не был забыт. От всей души хочу поздравить вас с праздником, 71-й годовщиной освобождения нашего родного города от немецко-фашистских захватчиков. 71 год над нашим городом чистое мирное небо благодаря воину-освободителю, простому солдату. Мы все дети, внуки, правнуки тех освободителей. И наш долг, чтобы память о наших героях была навсегда в веках, в наших сердцах, в наших мыслях, в наших поступках. Квіти, обласні і міські нагороди отримали в цей день ветерани. Ті, хто і зараз докладає зусиль, щоб зберегти пам'ять про подвиг народу. Повну трансляцію урочистого заходу у театрі імені Шевченка дивіться сьогодні одразу по завершенні програми «Місто». 71-ю річницю визволення Кривого Рогу зустріли лише 13 земляків-визволителів. Через дуже поважний вік, а їм вже понад 90 років, не всі змогли взяти участь в міських урочистостях. Тому актив міста, депутати та ветеранські організації привітали фронтовиків за місцем проживання. Іван Дмитрович Потапенко приймав гостей зранку 22 лютого. Це один з тих днів, коли Іван Дмитрович обов'язково має одягнути свій важкий від нагород кітель, хоч на кілька хвилин. Розміняна сотня літ сковує активність ветерана, та він тримається браво. Іван Потапенко зустрічає на порозі гостей. Сьогодні його свято. Товариш майор, разрешите обратиться? Пожалуйста. Хочу поздравити вас з праздником. Сказать вам огромное спасибо за все то, что вы сделали для нас. Мы понимаем, сегодня понимаем, что такое мир. Очень остро и очень сильно, когда страна столкнулась с военными действиями. И представляем, что пришлось вам пережить, какие трудные пути пройти. Поэтому огромное-огромное вам спасибо от всех жителей нашего города, в освобождении которого вы принимали участие. Низко-низко поклониться вам. Пожелать крепчайшего здоровья, пожелать с нами еще долго-долго быть в строю, потому что именно вам
рассказывать о тех подвигах, о тех трудных днях, которые пережила наша страна еще ни одному подрастающему поколению. Мы обещаем вам, что мы все это будем на генном уровне нести дальше, передавать, чтобы никогда не забудем о вашем подвиге. З праздником вас, дорогі! З жовтня 41-го 18-річний піхотинець Іван Потапенко воював під Москвою. Там отримав перше поранення. Одужав і продовжив воєнний похід кулеметником на Донському фронті, який згодом за місцем участі у найзапекліших боях перейменували на Сталінградський. Там хлопця наздогнала друга куля. 30 декабря мені на рассвіті стукнуло, і я вже 4 місяці в госпіталі. Был, та вышел. Вот. После госпиталя только вышел из госпиталя Орловско-Курской. Опять такое же пекло. После вот тут по голове попало. Ну, выдержал так. З 1943 року і вже до кінця війни Іван Потапенко забезпечував технічне обслуговування військових літаків у складі 58-го окремого корпусу аеророзвідки. Бывало такое, что пришел самолет, что все плоскости в решете. Ну, мотор УИЛ-2 бронированный. Бронь 10-миллиметровая была. Так что мотор, он никуда ничего не сделает. А плоскостя там же, что там же, алюминий. Вот. Выходило, что натягиваем палатку и целую ночь мы клепаем его. Ну, работа есть работа. Щоб на утро мені був самоліт уже. Іван Дмитрович пройшов шлях визволення України. Чугуїв, Дніпропетровськ, Новомосковськ, Верховцеве, Кривий Ріг. В Кривому Розі ми формувалися на Гданцевці, там красні казарми були дві. І ми бомбили, і нас бомбили. Все було, бомби хватало. Я ж пішов в Румунію, Болгарію, Югославію, Венгрію, Чехословакію. І кончив в Вені в самій, в Австрії. Воєнний досвід моториста на якийсь час став для фронтовика професією і після війни. Згодом доля повернула Івана Потапенка до Кривого Рогу вже назавжди. Звідси родом його дружина. І тут, в Україні, правнуки продовжують родовід сибиряка. Іван Потапенко стверджує, що на віку йому вистачило щасливих років. Їх запорукою було мирне життя. Саме миру понад усе бажає визволитель українцям сьогодні. Мир у нас має бути непоколебимий. Мир – це основне. Это жизнь человека, а жизнь человека – самое дорогое. Пошуковці Союзу «Народна пам'ять» вже повертають додому бійців, які полягли в боях, у тому числі й на Дебальцівському плацдармі. За словами голови організації Ярослава Жилкіна, в районі Дебальцевого ще залишаються незнайденими близько 100 тіл загиблих. По состоянию на вчера евакуировано 159 тіл. Это работа двух групп уже на протяжении последнего времени, там почти уже месяц трудимся. Это сектор А и сектор Б, то есть и оттуда как бы заходили. Это разные ситуации, разные случаи, то есть это и выезжали на ту территорию, там нам передавали тела, и сбор тел по фронтовой территории, а также эвакуация из близлежащих прифронтовых больниц. Удается работать поблизости Дебальцево? Да, это непосредственная близость, и мы там и работаем. Это как раз вот тела, которые в этом районе, этого плацдарма. Могу сказать навскидку, это 128-я горно-пехотная, это и 40-й батальон, батальон территориальной обороны Кривбас, это 30-я и 75-я. Я думаю, работы еще, к сожалению, много, а вот сколько еще тел, ну, по моим ощущениям, больше 100. Ну, судя по той информации, которая к нам сходится с просьбой о розыске, да, то могу сказать, что еще больше 100 надо будет отработать. Ви дивитесь програму «Місто» далі у нашому випуску. Вибух на Східному. У неділю в Досвіта на 4-му поверсі висотки від розриву гранати загинув чоловік. Зміна масок. Криворізькі театрали, що йшли на філософську виставу столичних митців, натомість отримали задоволення від комедійної. В ніч суботи на неділю у багатоповерхівці на мікрорайоні Східному пролунав вибух. Зараз правоохоронці з'ясовують обставини надзвичайної пригоди. За ходом розслідування стежать наші журналісти.
Ввечері в суботу зібралась компанія. Ініціатором зустрічі був чоловік, котрий напередодні посварився з дружиною. Зібрались у квартирі, яку сім'я раніше винаймала. Коли алкоголь було випито, компанія розійшлась по домівках. Лишився господар вечірки і його подруга. Дівчина вийшла до кухні і, коли збиралась повернутись, пролунав вибух. Приблизно встановлено вже на сьогоднішній день, що це була граната F1. Пролунав вибух. Чоловіка травмовано. Від отриманих поранень він помер на місці. Дівчина, що була з ним, травм не отримала, в зв'язку з тим, що не перебувала в кімнаті, де стався вибух. Від вибуху було пошкоджені стеля, вікна та інші прилади. Інших травмованих в цьому будинку не було. Наразі відкрите провадження за частиною 1 статті 115 з позначкою самогубства ведеться розслідування. Предварительная версия следствия или самоубийство, и одна из возможных версий – неосторожное обращение со взрывоопасными веществами. Гражданин этот не служил в вооруженных силах, не проходил в добровольческих отрядах службы в зоне АТО, то есть происхождение, откуда взялась эта у него граната, пока не установлено. Сусіди та колеги характеризують загиблого як позитивну людину. Ніяких конфліктів з ним не було. Багато хто з жителів будинку взагалі не знав юнака. Ніч на неділю сусіди злощасної квартири згадують так. Пол-третьего було ночі. Більше нічого не знаю. У нас лампочка не працювала, але вона во время взрыва засвітилась. Я тут недавно приїхала до дочки і нічого не знаю. Ночі, 2:30, був взрыв. Вылетели стекла, посыпалось, слышно было. Ну, в общем, мы подумали, что это, конечно, с нашими событиями в стране. Оказалось, все по-другому. Правоохоронці наголошують, за незаконне зберігання будь-яких видів зброї громадяни несуть кримінальну відповідальність у вигляді позбавлення волі до 5 років. Тож у міліції рекомендують криворіжцям добровільно здавати зброю. А тим, хто побував у зоні АТО, переконливо радять не привозити із собою вибухонебезпечні сувеніри. Це збереже життя мирним жителям. На минулому тижні один із сюжетів програми «Місто» був присвячений ситуації на Криворізькому заводі «Універсал», який наразі виготовляє та ремонтує насоси для підприємств гірничо-металургійного комплексу. Через недотримання умов договору одним із банків, що обслуговує завод, колективу заборгували зарплату. Про це керівництво заводу повідомило міську та Дзержинську районну прокуратуру і планувало звернутися до суду. Нині така потреба відпала. Директор заводу Костянтин Макаров сьогодні повідомив: 20 лютого зароблені кошти працівникам были повернуті. 2 и 4 февраля нам были перечислены деньги нашим партнерам Полтавским ГОКом на банк, банк финансовый кредит, Криворожское отделение. И деньги мы распределили на выплату заработную плату работникам за прошлый год и аванс за январь. Также был, ну, естественно, пенсионный фонд выплаты и в бюджет, подоходный налог. Но банк эти деньги задержал. Мы обращались в прокуратуру, и после выхода сюжета о нашей проблеме, создавшейся на заводе «Универсал» 19 февраля, 20 февраля ко мне обратился управляющий Криворожским отделением банком финансовый кредит Кобзев и пообещал решить эту проблему. 20 февраля вечером уже после 18:00-19:00 деньги поступили на карточки работникам нашего предприятия. Вся заработная плата была выплачена. Это для имиджа предприятия, для его финансового состояния было очень важно. Мы обращались в прокуратуру, сейчас мы это заявление заберем, и мы хотели обратиться в суд, но так как проблема решена, мы в суд обращаться не будем. У Криворізькому музичному училищі відбувся 5-й ювілейний конкурс фортепіанних виконавців. У залі лунали всесвітньо відомі класичні твори у виконанні більше як сотні конкурсантів з усієї України. Детальніше про це в сюжеті. 20 і 21 лютого у Криворізькому музичному училищі проходив 5-й всеукраїнський конкурс фортепіанних концертів та ансамблів. Популярність цього заходу серед професіоналів і початківців щорічно зростає. Тому на невеликому ювілеї свій музичний хист продемонстрували 120 учасників зі всіх куточків України. Мы начали это доброе дело в 2007 году, но 2 года он проводился как областной. А потом настолько интерес был велик к этому конкурсу, что к нам стали приезжать из других областей. Из Киева очень много приезжают. Вот Запорожье у нас традиционно, они любят наш конкурс. Кировоград, Днепродзержинск, Днепропетровск, Полтава.
Музичний талант потребує постійної практики та розвитку. І всеукраїнський фортепіанний конкурс надав піаністам можливість досконалити своє вміння і гідно пройти конкурентне змагання. Фестиваль и конкурс, который у нас проводится в музыкальном училище, он и приобрел огромную профессиональную популярность, потому что для пианиста выступление на сцене, и тем более в ансамбле, это очень важная часть их работы. Чем больше будет исполнителей не только на фортепиано, но и на других музыкальных инструментах, тем дети будут более развиты, они будут развиты не только в музыке, а и в других видах своей деятельности. Всі виконавці, розділені за 6 віковими категоріями, виступали протягом 2 конкурсних днів. 20 лютого грали номінанти з категорії фортепіанні концерти, а 21-го – фортепіанні ансамблі. Серед музикантів були і досвідчені педагоги музичних закладів, і зовсім юні піаністи. В этом конкурсі, де я перший раз участвую, приїхала перший раз в Кривий Рог. Я подумала, конкурс концертів, можна на ньому зіграти. Дуже мені подобається просто займатися, люблю ще музику. Я на цьому конкурсі була 2 роки назад, та він мені дуже сподобався своєю енергетикою та добрими звичаями. Заняття музикою не лише сприяють самовдосконаленню та естетичному розвитку людини, а й допомагають залишитися цілісною особистістю, яка тонко відчуває світ. Тому подібні заходи важливі як стимул для дітей та молоді продовжувати свій творчий шлях, не зважаючи ні на які перешкоди. Несмотря на то, что у нас в стране неспокойно и всем очень трудно, вот дети занимаются творчеством, и пусть это их спасает. И дай Бог, чтобы у них было все хорошо, и чтобы они могли заниматься и увлекаться этим, и чтобы ничего их от этого не отвлекало. Свято фортепіанної музики закінчилося, переможці нагороджені, а всі номінанти отримали чудовий досвід участі у музичному конкурсі всеукраїнського рівня. У міському історико-краєзнавчому музеї нова експозиція. З нагоди річниці народження криворізького митця Анатолія Ярошенка. Там відкрилася виставка його робіт. Докладніше в сюжеті. 20 лютого йому б виповнилося 85. З цієї нагоди минулої п'ятниці у міському краєзнавчому музеї відкрилася виставка, присвячена пам'яті криворізького митця Анатолія Ярошенка. Ініціювали цей захід вдова Людмила Ярошенко та донька Марія. Спасибо всем, что вы пришли посмотреть на творчество моего отца. Мой отец Ярошенко Анатолий Иванович был очень хороший, чуткий, добрый человек, который любил творить. Это его очень вдохновляло. Жалко, конечно, что он так трагически погиб. Он все равно еще что-то сделал для нашего города. Відомий Анатолій Ярошенко перш за все своїми скульптурами. Тож головними експонатами стали фотографії та, власне, зразки монументальних творів. Напевно, відомо, що 32 його витвори зараз знаходяться у Кривому Розі. І навіть пересічним громадянам міста вони добре знайомі. Ті, що є, про них знають всі. Ну, я дозволю собі нагадати, які його особисті. Це пам'ятник Богдану Хмельницькому на вулиці Ватутіна, колишній рудник 20-го партз'їзду. Це пам'ятник студентам і викладачам гірничого інституту. Це пам'ятник афганцям. Ну і остання його така визначна робота – пам'ятник Шевченко, який стоїть зараз в Інгульці. До цього переліку можна додати ще й оформлення будівель Криворізького поштамту та човнової станції в Парку Правди. І так майже до безкінечності. Проте, незважаючи на такий вагомий доробок, великого визнання на батьківщині Анатолій Ярошенко не здобув. На жаль, так вийшло, що скажімо, в радянську добу. Місцева влада не дуже жалувала Анатолія Івановича. І тому не так багато пам'ятників, як хотілося б, зараз є в Кривому Розі. На виставці Ярошенко постав у незвичному для глядача образі художника. Представлено було близько 60 творів. Серед них – картини на тему Великої вітчизняної війни та козацтва, графічні портрети. Створити ж неповторну атмосферу на виставці допомогла відома журналістка Ніна Єсіна, якій довелося документувати за Анатолієм Івановичем його спогади. Вона поділилася їх аудіозаписом. Організатори заходу сподіваються, що на відміну від голосу на плівці, який під впливом часу зазнав значних змін, творчість видатного криворізького скульптора з роками лише закарбовуватиметься у пам'яті містян. І виставка цьому допоможе. Столичні гості в Кривому Розі – Богдан Бенюк, Наталія Слумська – напередодні вихідних подарували городянам велику порцію позитиву – виставу «Люкс для іноземців». На цей раз митці не дотримувались ніяких забобонів і поспілкувалися з нашими кореспондентами перед тим, як відкрилася завіса.
На афішах – вистава про людей і мишей, а грати ми сьогодні будемо люкс для іноземців. З такою новиною вийшов до криворізьких глядачів Богдан Беднюк перед початком показу. Сталося це через хворобу одного з акторів. Про зміну вистави більшість театралів дізналася вже у залі міського театру, де була запланована зустріч з зірками української сцени. Та звістка про те, що замість обіцяного філософського твору буде показана комедія у виконанні столичних гостей, на настрій криворіжців ніяк не вплинула. Она про людей и мышей пришли, а тут, видите ли, замена произошла. Ну, пришлось перестроиться на комедию. Принесет, наверное, какое-то хорошее настроение, хорошее состояние внутри. А о том, что изменился репертуар, мы узнали только сейчас при входе. Сказали, что это комедия, поэтому ожидаем, что будет смешно, весело, зарядимся позитивом на всю ближайшую неделю. Главное, что актеры, ребята, это самое главное. Мы их безумно любим, и ну, это праздник. Мандрувати країною для українських акторів означає жити, діляться учасники столичної трупи. Із виставою «Люкс для іноземців» подорожують третій рік поспіль. І де б не грали, цей твір знаходить свого глядача, запевняє актриса Анна Сербу. Тому повні зали людей вони бачать по всій Україні. І Кривий Ріг не став винятком. В першу чергу успіх від того, хто учасники. Учасники – Наталія Вячеславовна Сумська, да, Богдан Михайлович Беню, це великі артисти, це легенди. І сама історія дуже така, вона така людська, така щемлива. І той фінал, який придумав Анатолій Георгійович, його в п'єсі немає. Це просто стріляє в кінці так, що тому цікаво. А ось у Наталії Сумської Кривий Ріг, окрім сцени, публіки та оплесків, викликає в уяві картинку з дитинства. Батько артистки родом із невеликого села Верблюшка на Кіровоградщині. І часто саме з нашого міста ще маленькою Наталя їздила автобусом у гості до бабусі. Приїжджаєш, і все одно цей спогад виринає. І, так, як сідала в автобус, як їхала до бабусі, як ходила пішки. Обожнюю спогади, і я навіть запах пам'ятаю степу цього, розкішного степу Центральної України, криворізьких оцих степів кіровоградських, навіть подих оцей в спеку такий увечері. Але оця благодать дитинства, вона запам'ятовується на все життя. Сучасний український театр живий та живе, в один голос запевняють артисти. І хоча головні герої люксу для іноземців – емігранти, вистави таки про Україну та український народ, розповідає Богдан Беднюк. Тому цю історію не можна грати по-іншому, ніж серцем. Українці під час величезних катаклізмів, які проносилися над нашою землею, вони залишили в житті цілого світу великий слід. І по сьогоднішній день він спрацьовує. В цій виставі воно яскраво дуже просліджується. Весела комедія, комедія, положення. Ну, але її треба дивитися, бо розказати їх на пальцях не треба. Я думаю, що наступного разу ми привеземо про людей і мишей. І не тільки, тому що в нас є колосальна вистава, яка називається «За Дунаєць за порогом». У нас є колосальна вистава, яка називається «Біла ворона». У нас є колосальна вистава, ми привозили сюди, яка називається «Моя професія сеньора з вищого світу». Але я думаю, що і Швейк з великим успіхом прийшов би тут. Хоч жанр люксу для іноземців – комедія, вистава має глибокий філософський підтекст. І по-особливому актуальна тема зараз, у часи, коли кожен українець визначає свою приналежність до нації та робить власний вибір – полишити свою країну чи залишитися на цій землі. І тих, і інших об'єднує зв'язок поколінь, про що й розповідають зі сцени київські майстри театру. Цим ланцюгом не крутять колеса. Цим ланцюгом смикають вниз. І я ним не нападав, я ним захищався. Життя триває, і нехай у ньому завжди місця для радості буде більше, ніж для смутку. На сьогодні це всі новини, вже завтра будуть інші. Про них за добу розповім вам я, Марина Куть. Бережіть себе для рідних.